ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас! Всеукраїнський марафон «Я пишу у Вікіпедію-2019» відбувся сьогодні у Хмельницькій міській центральній бібліотеці. За словами завідувачки сектору електронних ресурсів бібліотеки Валентини Міхалевської, захід приурочили до святкування 15-ї річниці з нагоди написання першої статті в україномовну Вікіпедію. Про що писали хмельничани, дізнавалась Олександра Карпунець. Хмельничанка Наталія Бондар участь у вікімарафоні бере вперше. Дівчина розповідає, статтю до онлайн-енциклопедії писала про подільську поетесу Надію Вітвіцьку. Про її творчість, її збірки, вірші. Її не було в Вікіпедії. Ми шукали людей, яких ще немає в Вікіпедії. Можливо, буде корисно для когось. За словами завідувачки сектору електронних ресурсів Хмельницької міської центральної бібліотеки Валентини Міхалевської, сьогодні до написання статей у Всесвітню енциклопедію міг долучитися кожен бажаючий. Учасниками заходу може стати будь-хто, хто бажає долучитися до створення нових статей. Сьогодні до нас завітали як працівники бібліотек, так і користувачі, які до того не були знайомі з Вікіпедії, але побачили анонси у Фейсбуці чи на телебаченні. Всеукраїнський марафон «Я пишу у Вікіпедію» в обласному центрі проводиться вже втретє. Координатор проекту Аліна Возна каже, для написання статті необхідно дотримуватись певних вимог. Є певні технічні вимоги до написання статей у Вікіпедії. Стаття має бути унікальна, стаття має бути написана людиною особисто, так? Вона має мати енциклопедичний стиль написання. Людина має користуватися джерелами, офіційними джерелами для того, щоб написати цю статтю. За словами організаторів, марафон триватиме 5 днів. Олександра Карпунець, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Від сьогодні на 2 тижні призупинено навчання у загальноосвітніх закладах Славути. Причина – перевищений поріг захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції. Про це повідомив міський голова Славути Василь Сидор. За його словами, через тиждень проаналізують динаміку захворюваності. Якщо вона йде на спад, то навчання у школах відновлять, каже Василь Сидор. Дві вантажівки втрапили у снігові замети на Хмельниччині. Допомогу їм надали рятувальники. Про це розповів начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Віталій Гриченюк. На допомогу виїжджали автомобілі підвищеної прохідності. У Старосинявському районі неподалік села Залісся рятувальникам довелося допомагати водію вантажного автомобіля ДАФ, який перекрив рух автотранспорту на дорозі. За допомогою автомобіля підвищеної прохідності рятувальники відбуксирували автомобіль та звільнили проїжджу частину. Наступний виїзд отримали рятувальники Біньковеччини. Там неподалік села Осламів, між селами Дашківці та Осламів, вантажний автомобіль Рено також перекрив рух автотранспорту. За допомогою спецзасобів вантажівку витягнули зі снігового полону. Перше місце посіла команда Хмельницької області на відкритому всеукраїнському турнірі з боксу пам'яті Євгена Кужельного в Хмельницькому. Срібними призерами стали вінничани, бронзовими – команда Молдови. Президент обласної федерації боксу Андрій Чумаков повідомив, 5 боксерів Хмельниччини стали чемпіонами в своїх вікових та вагових категоріях. Один із них – Денис Кулеша – виконав норматив майстра спорту України. У хлопців і одне золото у дівчат. Золото вибороли боксери. Кулеша 69 кілограм, Гордійчук 75 кілограм, Драч 91 кілограм і Білінський плюс 91 кілограм. Норматив майстра спорту виконав Кулеша в вазі 69 кілограм. Це хмельницький авангард. Паралельно з всеукраїнським турніром Кужельного в Хмельницькому проводили чемпіонат області з боксу серед юнаків, юніорів та жінок. За словами президента обласної федерації боксу, такі змагання – ще одна перевірка сил спортсменів перед чемпіонатами України. Серед жінок це, скажімо так, спроба провести ще по одному, по два поєдинку перед чемпіонатом України, який відбудеться 1-7 лютого в Харкові. Серед юнаків це перший етап відбору на зональний чемпіонат України, який пройде також в Хмельницькому 5-7 квітня. Ну і серед юніорів вже команда на чемпіонат України відібрана, і просто продивитися готовність хлопців і виправити помилки.
Перший у цьому році чемпіонат області з тхеквондо відбувся у Хмельницькому. Участь у змаганнях взяли понад 200 спортсменів. Оцінювали їх судді з Вінниці, Житомира, Рівного та Івано-Франківська. Про те, як відбувалися змагання, розповість Леся Боровець. У Хмельницькому відбувся перший чемпіонат області з тхеквондо ВТ. Участь у ньому взяли 230 спортсменів всіх вікових груп. 16-річний Олег Мамотов займається тхеквондо 6 років. Він неодноразовий чемпіон та призер Кубків Європи та світу. Каже, цього разу не тільки брав участь у змаганнях, але й був суддею. Сьогоднішні змагання показують, що дані діти йдуть на високому рівні. Мені подобаються ці змагання саме для їхньої організації і приємний колектив суддів. Мені довелося їх судити і брати участь. Софія Сікорська 5 років у спорті. У свої 15 побувала на 6 чемпіонатах України, 5 етапах Кубку світу та має срібло Кубку Європи. Зараз готується до чемпіонату Європи. Найближчим часом ми готуємося вже на Туреччину. В Туреччині будуть проводити змагання класу G2. Це буде відбір. Ліцензія буде видаватися на чемпіонат Європи. Президент Хмельницької обласної федерації з тхеквондо Сергій Пісоцький каже, за результатами цих змагань будуть визначені претенденти на чемпіонати України, що відбудеться у березні у Харкові. В березні місяці буде в Харкові чемпіонат України. Якраз це є в нас відбір і формування збірної команди області на цій старт. По результатам цього чемпіонату сформуємо збірну команду області на чемпіонат України. За його словами, спортсмени активно готуються до змагань у Туреччині, які дадуть можливість потрапити до чемпіонату Європи. Це четверте президентські ігри, турнір серії G, етап Кубку світу, де будуть розігруватись ліцензії на чемпіонати Європи. Дуже відповідальний старт, більше 2000 учасників з усього світу. Оцінювали спортсменів судді з Вінниці, Рівного, Івано-Франківська та Житомира. Головний суддя обласного чемпіонату Сергій Потапчук приїхав з Кам'янця-Подільського. Каже, у тхеквондо є певні критерії відбору. Нарахування балів ведеться за допомогою електронних систем ДОІДО, які, скажімо так, під час поєдинку спортсмен заробляє бали певної сили. По результатах трьох раундів визначається переможець. Керівник відокремленого підрозділу Федерації тхеквондо України в Хмельницькій області Сергій Чайка разом з колегами з Кам'янця-Подільського привезли на чемпіонат області 70 спортсменів. За його словами, рівень учасників змагань з Хмельниччини високий. Кожен двобій, який тут проходить, в дуже запеклій боротьбі. І, до речі, цей чемпіонат області – це перший чемпіонат області в такому форматі, коли проходять серед усіх вікових категорій. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини Поділляцентр. Перше командне місце в цих змаганнях посіли спортсмени обласного центру фізичного виховання учнівської молоді, на другому місці – Хмельницька дитячо-юнацька спортивна школа номер 3, на третьому місці – команда Чемеровецької спортивної школи. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у наступних випусках. Побачимось!